Мир просто так ніхто нікому не подарує. За мир треба боротися. І сильні збройні сили країни є запорукою досягнення миру і стабільності в Україні. Основне завдання, яке стоїть перед країною, це до моменту юридичного вступу України в НАТО, Україна повинна фактично вступити в НАТО. Це означає, що українські збройні сили повинні цілком і повністю відповідати всій логістиці і стандартам країн-членів НАТО. А українські військовослужбовці повинні мати відповідні навички і відповідне тренування. В поточному році, завдяки зусиллям міністра фінансів, ми виділили майже 100 мільярдів гривень на фінансування Міністерства оборони. Ми не будемо зменшувати видатки на фінансування військового відомства. Окремо хотів би зазначити необхідність в рамках нашої реформи посилення контрактної і професійної складової в наших Збройних силах України.